До нас у військову частину прибув священник. Зараз буде освячення Пасхи, буде можливість людей посповідатися і також долучитися до такої Божої літургії. Я думаю, що даний час це необхідно. Христос воскрес, дорогі браття і побратими. Пасха – то дуже велике свято. Це є частина нашої культури української. Згадка про сім'ю, про наш рід, про наші звичаї. Пасха для військовослужбовців – це є велике свято, яке символізує перемогу добра над злом. В цей тяжкий час ми також боремося над злом, яке хоче заволодіти нашою країною. І ми його переможемо. Слава Україні! Дорогі побратими, дорогий народи України, шановний головнокомандуючий України, вітаю вас всіх зі святом Великоднім. Бажаю вам Божого благословення, мирного неба, щастя. Христос воскрес і Україна воскресне. В цей чудовий день хотілося б побажати всім військовослужбовцям, щоб вони були згуртовані між собою. Була віра в Бога, і я думаю, що ми переможемо. В будь-якому випадку перемога буде за нами, і все буде добре. Всім Божого благословення і здоров'я. Вітаю всіх українців з святом Пасхи, з першим днем. Нам сьогодні довелося бути на бойовому чергуванні. Хочу передати привіт своїй сім'ї, жінці, доньці, яка теж воює. Зараз передзвоню, знаю, як в неї святкується. Вона зараз на нульовій.